Тернопільщина – центр Західної України. Через область проходять міжнародні транспортні коридори у напрямках Берлін-Одеса та Балтійське Чорне море. Область наближена до європейських кордонів. Тернопільська область – музей під відкритим небом. Тут збереглося більше третини усіх українських замків і палаців. Понад сотню дерев'яних церков різних епох, десятки унікальних кам'яних храмів і костелів. Саме на Тернопільщині б'ється духовне серце України. Паломники з усього світу прямують до всесвітньо відомих християнських святинь. На Тернопільщині неповторний багатий підземний світ. Налічується більше 100 печер, серед яких найбільша за розміром печера у Європі. Основним багатством та потенціалом Тернопільщини є її жителі. 500 тисяч осіб області – економічно активне населення. Захоплює подих дивовижний Дністровський каньйон. Тернопільщина поєднала колорит народного мистецтва трьох етнографічних земель – Волині, Галичини та Поділля. Це край мистецьких фестивалів, що збирають гостей із усього світу. Тернопільщина – один з провідних центрів освіти в Україні. Навчальні заклади області формують висококваліфікований працересурсний потенціал регіону, щорічно постачаючи на ринок праці понад 21 тисячу випускників. Попри багату духовну та культурну спадщину, Тернопільщина є осередком ділової активності. В реальному секторі економіки області діє більше 300 промислових підприємств, серед яких виробництва з давніми традиціями та сучасні новостворені, багато з яких є загальновідомими брендами в Україні та експортерами товарів. Вагомою є й частка підприємств машинобудування, спиртової галузі. В останні роки стрімко розвивається добувна промисловість. Основу промислового комплексу формують підприємства харчової галузі. Молочна галузь входить до п'ятірки лідерів із виробництва молока, сиру, йогуртів. За останні роки модернізовано близько 50 виробничих потужних підприємств. Промисловий комплекс внесено майже 1 мільярд гривень капітальних інвестицій та акумульовано 30 мільйонів доларів США прямих іноземних інвестицій. 20 підприємств випускають інноваційну продукцію. Тернопільщина в інвестиційній діяльності співпрацює з партнерами із 38 країн світу. Географія зв'язків постійно розширюється. В області діє понад 230 підприємств з іноземним капіталом. Підприємства області виробляють третину спирту та м'яса мороженого в державі. Нам довірили свої капітали німецькі, чеські, естонські, кіпрські, польські, бельгійські, угорські, іспанські, датські, швейцарські інвестори. Підприємства Тернопільщини експортують продукцію до 73 країн світу. Найбільше до Польщі, Німеччини, Угорщини, Білорусі, Нідерландів, Фінляндії, Франції, Італії, Китаю, Таїланду, Єгипту. Велика площа сільськогосподарських земель, в тому числі чорноземів, сприяє ефективному розвитку аграрного сектору. Потужна аграрна галузь дозволяє місцевим виробникам не лише забезпечити внутрішні потреби населення області, а й реалізовувати сільськогосподарську продукцію на експорт.
Тернопільщина входить до п'ятірки лідерів із виробництва ріпаку, гречки, цукрових буряків. Функціонує розвинута інфраструктура агропромислового комплексу, 12 сучасних зернових елеваторів, 3 насіннєві заводи, 7 сучасних картоплесховищ, 10 овочесховищ. В області розпочато реалізацію 11 інвестиційних проєктів у галузі тваринництва. У розвиток аграрного сектору лише за один рік вкладено понад 800 мільйонів гривень капітальних інвестицій. В господарствах області посаджено майже 1000 гектарів садів. Будується 3 фруктосховища. Найбільш привабливими галузями економіки для іноземних інвесторів є сільське господарство, добувна промисловість, транспорт і логістика, виробництво харчових продуктів, енергетика та енергозбереження, IT-сектор. Зручне транспортно-географічне розташування асоціює Тернопільщину як сучасний логістичний центр. В області створено сприятливі та безпечні умови для розвитку бізнесу. Діє 20 сучасних центрів надання адміністративних послуг. Запроваджено ефективну систему супроводу інвестиційних проєктів. Значно зріс інтерес іноземних партнерів до Тернопільщини. Тернопільщина – приваблива для інвестування та комфортна для бізнесу. Відкрийте для себе Тернопільщину саме сьогодні!